В Україні Великдень у 2019 році відзначили 28 квітня. Це одне з головних християнських свят. Хороший привід зібрати за одним столом всю сім'ю, відвідати родичів і згадати про найважливіше. Смертю смерть одолав. Святкування почалося ще в Страсну суботу 27 квітня. У цей день у храмі Гробу Господнього в Єрусалимі відбулася одна з найважливіших подій року для християн східного обряду – чудо сходження благодатного вогню. Того ж дня його доставили і на Закарпаття. Нагадаємо, благодатний вогонь із Єрусалима до Ужгорода у Велику Суботу привозять уже кілька років поспіль. Доставкою вогню опікується Роберт Горват, Валерій Лунченко, Василь та Андрій Петьовки, Роберт Бровді, Мирослав Білецький, Валерій Пересоляк, отці Іларій, Іоанн та Пімен. Також увечері 27 квітня почалися великодні богослужіння. Незважаючи на дощ, віряни йшли до церкви, щоб освятити великодні кошики за українськими традиціями. Боже благословення було прийняте, тому що Господь Бог є Господом живих і не мертвих. Христос воскрес! Воістина воскрес! Воістина воскрес! Воістина воскрес! Христос воскресе і смерть!